Ще 820 російських загарбників знищили українські захисники за добу, що минула. Відчутних втрат наші воїни завдали і техніці окупантів. Зокрема, знищили 8 танків, 12 бойових броньованих машин, 2 реактивні системи залпового вогню, по 17 одиниць артилерійських систем та безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 9 серпня, такі. Українські воїни знищили 251 620 окупантів. Російська армія втратила 4 262 танки та 8 290 бойових броньованих машин. Уражено 5 013 артилерійських систем та 711 реактивних систем залпового вогню. Мінус 469 засобів протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 312 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено 7 479 одиниць. Мінус 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4 175 безпілотних літальних апаратів ворога. Збило 1 377 крилатих ракет. А ще ворог втратив 742 одиниці спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.